В обласному турі конкурсу «Учитель року» у номінації «Історія» беруть участь 10 педагогів. Вони представляють Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Дніпродзержинськ, Нікополь, Магдалінівку, Софіївку, Зорянку, а також населені пункти П'ятихатського, Широківського та Юрівського районів. У всіх різний вік та стаж педагогічної діяльності, а це додає конкурсу додаткової інтриги та видовищності. Ми дуже сподіваємось, що вчителі є не тільки професіоналами, не тільки творчими людьми, але й тими патріотами, які розуміють, в якій країні вони живуть і яку нову генерацію українців вони готують. Орієнтуємося на справжнього, на творчого вчителя, який буде достойним називатися вчителем року 2016 в номінації «Історії». Переможець буде представляти Дніпропетровську область уже на всеукраїнському конкурсі, який буде проводитися в березні-квітні місяці. У програмі конкурсу – презентація педагогічного досвіду, конкурсні випробування, проведення уроків. У кожного з учасників туру є своя родзинка, за допомогою якої вони збираються переконати вимогливе журі у своїй майстерності. Тема мого дослідження – це впровадження інформаційних технологій в навчання, у вивченні історії. Я, мабуть, не буду оригінальною, тому що я чула, що в багатьох конкурсантів така сама тема, але це в силу того, що зараз ми живемо в такому світі, який вимагає якихось новаторств. Я хочу запропонувати сервіси Web 2.0. Тобто це новітній взагалі підхід, який пропонує дітям не лише спостерігати за якимись діями, але і самим активно приймати в цьому участь. Наприклад, це дає можливість їм проявити свою творчість. Тобто дитина, аналізуючи той матеріал навчальний, який я пропоную, вона може ще щось внести своє. Таким чином це буде розвиватися і критичне мислення, і можливість проявити себе з усіх боків. Переможець обласного туру конкурсу педмайстерності в номінації «Історія» буде названий 22 січня.